Уже третій тиждень досі невідомою лишається доля потерпілих громадян України, членів екіпажу судна «Бурбон Роуд», що зазнало аварії 26 вересня у водах Атлантичного океану. На сполох забила омбудсвумен Людмила Денісова, зауваживши, що актуальна інформація про результати пошуків шести українців відсутня. Час пливає, а рідні потерпілих залишаються без жодної звістки, написала Денісова в соціальній мережі і вкотре звернулась до керівництва морського центру порятунку та координації «Форт-де-Франс» із закликом не припиняти пошуки.